Друзі, привіт! Наближається Великдень, який українці з покоління в покоління звикли зустрічати у храмах. Цьогоріч глобальна епідемія коронавірусу у світі вимагає переглянути наші багатовікові традиції і зустріти світле свято виключно в родинному колі. Давайте з'ясуємо, наскільки небезпечним може бути освячення Великоднього кошику в цьому році та чому слід обмежити похід у храм на Великдень. Минулої неділі Великдень святкували християни західного обряду. Вперше в історії Папа Римський провів святкову месу з нагоди найбільшого християнського свята за зачиненими дверима – в спорожнілому соборі Святого Петра у Ватикані. На щастя, ми живемо в 21 столітті, і сучасні технології дозволяють нам навіть на відстані брати участь у богослужіннях, освяченнях та спільній молитві. Багато церков проводили святкові меси онлайн. Люди через свої телефони, планшети і комп'ютери могли стежити за ними в реальному часі, не порушуючи умов карантину. Цим досвідом потрібно скористатись і в Україні. Зокрема, митрополит Православної церкви України Єпіфаній та глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав закликали своїх прихожан залишатись вдома на Великдень і слідкувати за службою або по телевізору, або онлайн. Вважаю такий крок повністю виправданим та мудрим, бо наразі вже відомо про майже сотню хворих на коронавірусне захворювання в Києво-Печерській лаврі, що спричинило смерть двох людей. Серед інфікованих і її предстоятель Павло. Нагадаю, там до останнього ігнорували усі рекомендації для захисту вірян і священнослужителів в умовах карантину. Тож тепер маємо спалах захворювання в самому серці столиці. При цьому переконано, що ми бачимо лише верхівку айсбергу, яку вони не можуть приховати. Але ж тисячі прихожан брали участь в спільних богослужіннях за цей період часу і могли повести вірус в різні куточки України. Не варто думати, що в інших храмах Московського патріархату, де так само не припиняли богослужіння, ситуація краща. Просто ми можемо про це не знати. Нагадаю, Києво-Печерська лавра пішла на карантин ще 5 квітня у зв'язку з масовим захворюванням священнослужителів. Але ніяких висновків очільники Московського патріархату в Україні не зробили. 12 квітня, в вербну неділю, їхні церкви по всій державі так само приймали віруючих для освячення верби. Священники не дотримувались елементарних правил захисту і проводили службу в притул до паствви без жодних засобів індивідуального захисту. Сотні віруючих біля церков не дотримувались дистанції, далеко не всі приходили в масках. Але попри тотальний карантин і штрафи, поліція чомусь на ці кричущі випадки не реагувала. Навіть це не змусило очільників Московського патріархату в Україні переглянути пріоритети і поставити людське життя вище. Напередодні Онуфрій закликав прихожан приходити під храми на Великдень. Мовляв, всередину вас не пустимо, але якщо ви гарненько скупчитесь, то ми і на вулиці проведемо богослужіння. Тобто 12 квітня стало такою собі демоверсією свята Пасхи. Ми побачили, що попри всі обмеження, рекомендації і заборони, люди все одно сотнями підуть у церкви і будуть наражатись на небезпеку, якщо предстоятелі церков самі не закличуть вірян залишатись вдома. Якщо проігноруємо карантин на Пасху, через тиждень рівень захворюваності в Україні стрімко зросте і паралізує державу в жорстких обмеженнях ще на кілька місяців. Не вірите? Давайте згадаємо, чому саме Італія та Іспанія наразі лідирують у Європі за кількістю захворювань. На момент зйомки цього відео відомо про майже 180 тисяч хворих в Іспанії та про 165 тисяч в Італії. Хвороба забрала життя понад 40 тисяч людей. А все тому, що на початку поширення коронавірусу в Італії, коли було підтверджено лише 3 випадки зараження, в Ломбардії пройшов футбольний матч Ліги чемпіонів, який зібрав близько 44 тисяч вболівальників. Тепер експерти називають його біологічною бомбою і вважають головним каталізатором масштабного захворювання в регіоні. Але й понад 2 тисячі іспанських вболівальників потенційно привезли коронавірус в свою державу та запустило ланцюгову реакцію епідемії. Відвідування великодніх богослужінь чи то в храмах, чи то під ними на вулиці стане такими ж біологічними бомбами, які поодинці здаються незначними, але в масштабах держави набувають катастрофічного розміру. Тому від імені Європейської солідарності хочу подякувати мудрим предстоятелям Православної церкви України і Української греко-католицької церкви, які закликали своїх прихожан залишатись вдома на Великдень. Вкотре нагадую, що наша безпека в наших же руках. Коли ви порушуєте правила карантину і нехтуєте рекомендаціями для запобігання інфікування, ви наражаєте на небезпеку не тільки себе, а й своїх рідних, з якими живете. Тож підписуйтесь на наш канал, поділіться цим відео зі своїми близькими та залишайтесь вдома на Великдень.